Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія Гібрид, лідер європейського ринку в області сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію та поговоримо про особливості сидіння для унітазу Гібрид Cellnova Square. Артикул продукту 500-336-01-1. Це сидіння відповідає усім трендам сучасності і має систему кріплень Quick Release та механізм плавного опускання Soft Close. Сидіння запаковано в коробку з багатошарового картону, який гарантує безпечне транспортування. На коробці є наклейка з назвою виробу, артикулом та штрих-кодом. Отже, що ми маємо в коробці? Тут у нас є сидіння з кришкою, інструкція по установці та експлуатації, набір кріплень для фіксації сидіння та кришки на унітазі, монтажна планка. Офіційна гарантія на сидіння для унітазів Гібрид – 2 роки. Давайте детальніше розглянемо усі складові та розберемося в їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, адже вона виконана у вигляді картинок. Також на сайті виробника можна знайти електронну версію усіх документів. Форма сидіння відповідає формі чаші підвісного унітазу Gabarit Cellnova Square, а колір – кольору кераміки. Сидіння виготовлено з дюропласту з антибактеріальним покриттям, що перешкоджає виникненню бактерій. Механізм Soft Close гарантує безпечне та безшумне опускання кришки та сидіння. Для фіксації використовуються металеві кріплення, які довговічні та надійні. А для правильного розміщення кріплень на унітазі використовуємо монтажну планку. Швейцарська компанія Гібрид надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек та супровідну документацію. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті Gibrid.ua. Дякуємо за перегляд і бажаємо вдалих покупок.